довгі осінні вечори, хочеться щось почитати, улюблені книжки, які налаштують на осінній настрій. Сьогодні нам представить Тетяна Гервасієва, бібліотекар Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку, доброго Тетяна. Ранку. Сьогодні вже трошечки довшими стали вечори, може більше часу для улюблених книжок. І давайте відкриємо нашим глядачам ті сторінки, які можна почитати, і ви порадите, як бібліотекар, порадите почитати саме ось такими осінніми днями, вечорами, ночами, ранками, коли можна відкрити вікно і почути, як шурхотить опале листя, коли, можливо, накрапає чи шумить дощик, і взагалі, коли не дуже такий радісний весняний настрій, але що ж можна в такий день почитати? Так, розкажу з задоволенням. Ну, ми знаємо, що навіть всі письменники завжди говорять, що осінь – це для них особлива пора. А для нас, для читачів, осінь теж особлива пора. Для письменників особливо плідна пора, так? Особливо плідна. А нам, в свою чергу, має бути теж особливо плідною в плані читання. Тому що, як ви правильно сказали, багато часу з'являється, так? І сьогодні я хочу представити увазі глядачів 5 книжок. Ну, це своєрідний такий рейтинг. Рейтинг для осіннього читання. Перша книга – це… Звичайно, ми нікому не нав'язуємо, але рекомендуємо. Ні, ні в якому разі. Це просто рекомендації. Так. Перша книга – це детективи відомої американської письменниці, яку звуть Ліліан Джексон Браун. Я хочу сказати, що вона написала більше 30 детективів, які починаються словами «кіт який» на російською «кот который». Чому саме так? Тому що в цих книгах йде мова, головний герой – журналіст, а йому в його розслідуваннях допомагають його коти, його улюбленці. Це 2 сіамці, яких звуть Коко і Юм-Юм. І саме завдяки ним відбуваються успішні розслідування. Хочу сказати, що ці детективи будуть особливо цікавими для тих, хто любить, ну, шукає затишку, тому що їх так і називають «козі детектив», англійською значить «затишні детективи». В них немає абсолютно ніяких, скажімо так, сцен насильства, ніяких описів, агресії і так далі. Все дуже м'яко, затишно, толерантно, ну і дуже цікаво. На кого? Хто читач цієї книжки? Ви знаєте, ці книги – це бестселери світові, і вони є у всіх бібліотеках світу. І розраховані на дуже широке коло читачів, на дуже широке. Всі, хто люблять детективи, і всі, хто люблять кішок, особливо, вони знайдуть для себе тут багато цікавого. Адже в цій книзі описано не тільки якесь там, скажімо так, розслідування тут, і багато присвячено кішкам також. Як кішка мурчить, кішка випускає когті, кошачі такі звички і повадки. Так що любителям детективів і любителям кішок особливо рекомендую Ліліан Джексон Браун «Кіт який». Котів тут більше 30, і ті, які люблять, ось у нас, наприклад, кіт, у якого було 60 вусиків, а є і кіт, який читає справа наліво, і кіт, який любить банани, і багато різних котів, так що особливо рекомендуємо. Наступна книжка. Так, ну затишок ми вже створили. Затишок ми створили, так. А тепер в тому випадку, якщо, наприклад, от сумний настрій, да, ну, якось не так, як хотілося би, і щоб себе розвеселити, обов'язково прочитайте книгу Алекса Екслера «Галопом по Європам». Це чому такі, ви рекомендуєте чому саме рекомендую? Цю книжку? Тому що, якщо навіть ви не захочете посміхатися, ви посміхнетеся обов'язково. Тому що вона настільки іронічна, вона настільки, ну, забавна. І тут такі цікаві замітки самого автора Алекса Екслера, який мандрував Європою, різними країнами. І от все, що відбувалося з ним, він викладає в цій книгі дуже цікаво. І, ну, підняти настрій 100%. Ну, просто хочеться цитату якусь. Якусь цитату? Ну, ми не готувалися. Ми будемо за декілька хвилин представляти нову нашу рубрику «Тест 99-ї сторінки». Угу. І можна зараз її трошечки проанонсувати і заодно спробувати
зацікавити глядачів цією книгою за методикою тесту 99. Ця книга, ну давайте, от 99-й тест, він залишиться потім нам, да? А я просто прочитаю вам перший абзац, і я думаю, всі зрозуміють, що це ну, дуже цікаво. Я был в Праге два раза. В первый раз жил в самой Праге, в районе, который прекрасно знает каждый поклонник бравого солдата Швейка – Нуслях. В Нуслях что ни день, то драки. Известное дело – Нусли. К счастью, времена меняются. За пару недель пребывания в Нуслях я никаких драк не заметил, кроме моей собственной с обнаглевшим негром-таксистом. Ну, тобто, живо, дуже так просто, а в той же час іронічно і з гумором, дуже цікаво. Так що всім, хто хоче підняти собі настрій, будь ласка, читайте Екслера «Галопом по Європам». А ми йдемо далі, представляємо топ-5 книжок для осіннього читання. Для осіннього читання. Ну, ви знаєте, що жанр фантастики, він цікавий для всіх поколінь і всі часи. Це один із найулюбленіших жанрів і сучасних читачів, і, в принципі, вже багато років. Фантастика – це один із, ну, скажімо так, тих, хто бере верх жанрів. І я хочу представити сьогодні книгу, дуже цікаву, одну з останніх книжок відомих українських фантастів, напевно, найвідоміших, Марія та Сергій Дяченки. І роман називається «Олена та аспірин». Це фантастика. Це фантастика, так. Саме цей роман, конкретно цей, відносить навіть до жанру філософської фантастики. Тому ця книга рекомендується для тих читачів, хто хоче, хто любить фантастику, хто любить Дяченки, хто любить якісне читання і хто хоче подумати. От, подумати про щось, що це така книга, яка оставляє після себе, скажімо так, ну, багато ще тем для роздумів. Тому не тільки фантастика, а ще й подумати, так? Так, так, і про життя, і про, скажімо, боротьбу добра і зла, хорошого і поганого в самій людині. Ну і для наших глядачів хочу ще нагадати, що Марина і Сергій Дяченки в 2005 році були признані кращими фантастами Європи. Я хотіла попросити вас сказати декілька слів про авторів. Дуже, це дуже цікаво, це сімейна пара, вони працюють, скажімо, дуетом в тандемі, і їхні книги виходять за авторства обох, скажімо так, членів подружжя, чоловіка і дружини. І дуже цікаво те, що, наприклад, у них в сім'ї був кіт, якого звали Дюшес, ну, на жаль, його вже немає. І в них також кіт. І в них також кіт. Да, от бачите, коти, скрізь коти. До речі, у Ліліан Джексон-Браун у неї два коти одразу, які її теж надихають. Так от у Дяченки був кіт Дюшес. І от у них була така традиція. Свій роман вони починали з того, що вони пускали Дюшеса гуляти по клавіатурі. От на яку першу букву наступає Дюшес, і з тої букви, з тої літери починається їхній новий роман. І тому навіть коту Дюшесу асоціація фантастів видала посвідчення як соавтору. Ну, це вперше в історії взагалі світової літератури. Ну, на жаль, Дюшеса вже немає, але я думаю, що, можливо, Дяченки вже надихає якийсь інший котик. Можна прочитати, на яку букву, з чого починається? Ну, у даний роман, він був виданий ще за співавторство Дюшеса. Ну, Дюшес нажав на букву «Х». Так що перше починається хрустну, шкалок під каблуком. Так що ось таким чином Дюшес допоміг своїм Марині і Сергію Дяченко. А ми переходимо далі, у нас іще дві книжки. Ще дві книжки, так. Я не можу залишити поза увагою тих читачів, які люблять читати про кохання. Ну, я знаю, що таких дуже багато, і, напевно, більшість жіночої аудиторії обов'язково хочуть читати щось ліричне, романтичне, щось якісне, про чоловіка, про жінку, про їхні взаємовідносини. І саме для таких читачів я особливо хочу порекомендувати роман Джейн Остін «Доводи розсудку». Що іще можна почитати? Так? Так, класика жанру. Класика Джейн жанру. Остін. Так.
Ну, хочу сказати, що, напевно, ну, немає таких, хто не чув це ім'я. Це просто її творчість, це золотий фонд світової літератури. Ну, і скажу про особисто про себе, я дуже люблю Джейн Остін. Ну, і цей роман, звичайно, це один із найкращих. Я думаю, що всі знають, що найвідомішим романом Джейн Остін є «Гордості предубеждення», але цей, ну, ні в якому разі не можна залишити поза увагою. Тому що він, я скажу так, дуже якісний і дуже стильний. Ну, як і все, що в Джейн Остін. Мова чудова, чудові справжні почуття описані. Ну, якісне читання для тих, хто хоче затишно ну, відчути якесь романтику, напевно, якийсь спокій, душевний такий, знайти гармонію навіть в душі. Ось таким чином. Дякую. Ну, і кого ми залишили на солодке? На солодке ми залишили тих, хто зараз у нас на шкільних канікулах. Тому що, оскільки у нас бібліотека для юнацтва, у нас дуже багато читачів і наших користувачів, які саме шкільного віку, і середній шкільний вік, і старшокласники. От саме для них я пропоную новий роман нашої відомої української письменниці Ірен Роздобудько, який називається «Арсен». Саме цей роман я рекомендую для тих, кому від 13 і вище, тому що в ньому розповідається про підлітків, сучасних українських підлітків. Що мені сподобалось, коли я гортала сторінки цього роману, що автор, ну, не взяла такого, знаєте, менторського тону. Так, вона не виховує. Це важливо. Це важливо, так. Вона не виховує своїх потенційних читачів, от сучасних тінейджерів. Вони ж цього дуже не люблять. А в якому жанрі написана книга? Ну, тут такий жанр дуже своєрідний. Якщо коротко сюжет, то хлопчик, міський хлопчик, поїхав до бабусі в село. І от все, що з ним відбувається, описано. Тут є і чуть-чуть, навіть дещо трошки детективу, і навіть якась така містичні нотки. Все, що люблять. Так, сучасні підлітки, сучасна молодь. Дуже швидко розвивається сюжет, дуже цікаво, ну і мова, дуже класна мова. Проста і в той же час образна і літературна, що дуже важливо. Так що хочу звернути увагу на Ірен Роздобудько. Ось в неї, вона пише для дорослих, а зараз вона вже почала писати і для підлітків. «Арсен» для всіх, кому від 12 і вище. Кожен знайде для себе обов'язково щось цікаве. Тому що, в принципі, для всіх підлітків одна й та сама тема. Тема взросління, вибір якихось моральних орієнтирів в житті. І все це тут. І перше кохання, звичайно. Ну і все, як має бути. Дякую вам, Тетяно. До речі, зараз тривають шкільні канікули. Бібліотека якось допомагає школярам провести дозвілля? О, звичайно, звичайно. Я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх школярів, всіх, хто зараз відпочиває на канікулах, завітати до нашої Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Наша адреса – Велика Морська, 92. Для вас спеціально ми підготували кожен день. У нас цікаві заходи, пізнавальні і корисні. До того ж, майстер класи обов'язково ми проводимо найрізноманітніші. Ну і мало того, що у вас буде у нас цікаво, пізнавально, ну і ще й голодними не підете. Тому що обов'язкове чаювання, солодощі пригощаємо наших читачів. Так що чекаємо вас. Ну що, ходімо. Ну вже можемо йти, в принципі. Тетяно, у нас із вами, я маю на увазі програму «Новий день» і бібліотеку для юнацтва, і ви особисто попрацювали. Отже, у нас народився спільний проєкт. ТЕС-99. Шановні друзі, мені особисто дуже сподобалась ця нова рубрика. Ми її сьогодні розпочинаємо, а Тетяна її представить. Як з'явилася ідея і чому саме ось така назва? Ну, знаєте, бібліотека вже давно займається популяризацією книг, читання. Але коли у нас з'явилася можливість вийти, так би мовити, на великий екран, ми, звичайно, нею скористалися. І цей тест 99-ї сторінки, він мені особисто дуже цікавий. Я ним часто і користувалася. І в своїй бібліотечній роботі ми також його використали. Ми підготували дуже велику віртуальну виставку, яка так і називалась «Тест 99-ї сторінки». В чому він полягає? Він полягає в тому, що ось
Цьому тесту вже майже 100 років, але ним, я думаю, можуть користуватися і ще 100 років, і навіть більше. От кожну книгу, яку ви хочете почитати, маєте плани почитати, відкривайте на 99-й сторінці. От у нас Арсен Роздобудько. Читаєте саму 99-ту сторінку, і потім ви вже вирішуєте для себе, чи хочете ви перегорнути соту, і чи хочете ви почати читати книжку цю самого початку. Так, ось такий тест. Хто став героєм першої програми і чому сам? Героєм нашої першої програми тесту 99-ї сторінки стала книга нашого метра Ліни Васильівни Костенко «Записки українського самошедшого». Нам сьогодні наша глядачка читала її вірші, декілька рядків, але якраз ось вони були доречні і до нашої з вами теми. Так. Ну, а чому саме Ліна Костенко? Напевно, тому що вона просто уже людина-легенда. І оминути увагу її і її перший прозовий твір ми не могли. Тому саме Ліна Васильівна, і до того ж в цьому році вона святкувала свій 85-й день народження. Можливо, таким чином ми хочемо її ще раз привітати. Тетяна ще не бачила, що у нас вийшло. Ось сюрприз для вас і для Тетяни. Дивимося. Тест 99. Нова рубрика на телеканалі «Миколаїв» у програмі «Новий день». Її називають душею, совістю, розумом України. Вихід кожної її книги – це подія. Ліна Костенко – живий класик української літератури. 19 березня 2015 року вона відсвяткувала свій 85-й день народження. У грудні 2010-го Ліна Костенко після 20 років мовчання видала свій перший прозовий твір – роман «Записки українського самошедшого», який практично відразу ж став бестселером. Перший тираж становив 10 тисяч і вже за півмісяця був розкуплений. Головний герой роману – 35-річний київський програміст, одного дня вирішує вести щоденник. Він називає себе нормальною людиною, яка під впливом обставин стає самошедшою. Герой-інтелігент намагається зрозуміти себе, своє місце в житті своєї родини і адекватно оцінити реальність. Реакція суспільства на записки українського самошедшого була діаметрально протилежною. Хтось називав його рятівним електрошоком і рентгенограмою душі нашого сучасника, а хтось – беззубим, злим шамкотінням старої на лавочці. Але чому, запитаєте ви, книгу купили і продовжують купляти десятки тисяч читачів? Один з найкращих літературних критиків України Юрій Володарський вказує на як мінімум 4 причини. Перша – Костенко є Костенко. Статус головного українського поета радянської епохи дорого коштує. Друга – вона до біса добре пише. Просто, ясно, образно, метафорично, афористично. Якщо розбирати роман на цитати, їх будуть сотні. Одна яскравіша за іншу. Третя – у цій книзі безпосередньо, без особливих художніх хитрощів, говориться дуже багато правди про Україну. Може, надто гіркої. Може, занадто української, суб'єктивної, упередженої, національно стурбованої. Але правда є правда, вона потрібна. І четверта. Нарешті у вітчизняній літературі стали з'являтися гострі соціальні романи про сучасність. Більше того, записки українського самошедшого мало не перша книга, в якій зроблена спроба осмислення подій помаранчевої революції. Ліна Костенко ще декілька років тому оголосила про те, що друга частина записок, написана вже від імені жінки, готова до друку. Чекаємо. А поки що пропонуємо вам скористатися тестом 99-ї сторінки. Він дуже простий. Просто відкрийте книгу на 99-й сторінці, прочитайте її, і ви одразу зрозумієте, чи хочете ви перегорнути і прочитати соту.
І так, 99-та сторінка записок українського самошедшого Ліни Васильівни Костенко. Просто розписалися в РАХСі. Та й грошей не було на ті дві золоті обручки, і якось не подумалося. Звідки ж я міг знати, що це для неї важливо? Вона ж не казала. А тепер же як? Я маю докупити собі обручку, чи вона мені купить? Чи так і будемо жити? Вона заміжня, а я ніби і не жонатий. Це була наша нова рубрика «Тест-99», яку програму «Новий день» створила спільно із Миколаївською обласною бібліотекою для юнацтва. І сьогодні у нас Тетяна Гервасієва, один із авторів, власне, автор, ініціатор цієї рубрики. Я буду чекати на ваші відгуки. 76-92-42. Ви можете подзвонити і висловити своє враження. Тетяна, як вам? Ну, мені сподобалось. Будемо працювати далі. Хто у нас найближчим часом в планах? Ну, найближчим часом у нас буде Солодка Даруся Марії Матіос. І Салман Рушді. І так, Салман Рушді. Ну що ж, чекайте нових виходів рубрики «Тест 99», читайте хороші книжки, і вони допоможуть вам провести ці довгі осінні вечори і ранки. Ми йдемо далі. Дякую, Тетяно. На все добре. На все добре. Чекаємо нових творчих ідей і нових хороших книжок. Угу, і гарних до них коментарів. Дякую.